Усім привіт! Ми продовжуємо новорічну рубрику на моєму каналі. І сьогодні це новус. Я покажу, що є на сьогоднішній день в цьому магазині. Ну, а ми починаємо з просто декорацій, котрі є в магазині. Це ось такі ялинки є великі, а також ідеї для подарунків, можна так сказати. Тут, як ви бачите, великий такий вибір. Що можна купити? Є пряники по 169, 119, різної цінової категорії і різних форм та видів. Я такі купувала, прикольно висять на ялинці вони. Тут є ось такі кулі з кулями, а також дві ялинки по 1599 і 6629 гривень. І ще є ось така біленька ялинка. Також є подарунковий папір. В принципі, прикольний і хороший. Гномик такий, Дід Мороз є. А також воно олень гарний. Ще є вінки в рожевому та золотистому кольорі, золотисто-коричневому. І зайць дуже гарний. Ще сніговик, але тут, на жаль, не було кнопки, аби увімкнути, тому як воно світиться, я не змогла показати. А також ще є ось такі прикраси дуже прикольні, суші є, хот-дог, кофе, або це морозиво все ж таки, хоча виглядає як кофе. А також піца є ось така. Вони пластикові, але дуже гарні та прикольні, як на мій погляд. Гномики, просто іграшки, пухнастики якісь, ялинки, ялинки на прищепках в червоному, такому кольорі, червоно-коричневому. Кулі, і в них всередині щось знаходиться, якісь гілочки, і отакий коник. В минулому році я, до речі, такий купувала на подарунок для своєї мами, їй дуже сподобався він. І дуже гарно воно висить. Тут розмальовка для дітей, сніговичок такий та пінгвінчик. Воно зроблено з глини, можливо, або чогось такого. Прищепки, ще ось такі розмальовки. Це можна вішати на ялинку, до речі. Тобто, прикольно, там пензлик є, фарби. Також плоскі ось такі пластикові іграшки і заколки. Я такі купувала для своєї собаки в минулому році. І, в принципі, прикольно. Як ви бачите, чобіток, шапочка. Також далі продовжуємо з іграшками. Ось такі ось дуже цікаві феї, можна так сказати, з довгими ніжками по 249 гривень, ялинки, дуже приємні на дотик, просто скляні іграшки, дві висять ондо, а також будиночок такий, він, до речі, світиться. Зараз я вам покажу, як він світиться. Ось так він світиться, як ви бачите, дуже яскраво, я не знаю, якщо це в темряві, то просто шикардесно, мабуть, би було б. Також ще є ось такі хатинки, є олені по 59,99, дерев'яні. І ось цей от будиночок, він, до речі, також по логіці має світитися, але тут його зламали, на жаль, тому показати я не змогла. Але, мабуть, також прикольно світився б. Тут кулі з блискітками такими великими. Якщо гірлянда там буде позаду висіти, то буде дуже гарно виглядати, переливатися. Чобітки в золотому та срібному кольорі з бородою Діда Мороза та носиком. Ще ось такі прикраси є. На голову можна для волосся. Також ще є сніжинки. Можна розвісити на ялинку, або по квартирі можна розвісити, квітки ще є. А також балерини в білому кольорі. Ще я знайшла ось такі підвіски, вони трохи важкі, як на мій погляд. І скляні ось такі кулі з бісером є. А також ще, знову ж таки, квітка. І морозиво. В минулому році я, до речі, таке купувала. І воно дуже гарне, як на мій погляд. Носоріг такий об'ємний,
І важкенький. Ще кулі просто з принтом, тобто це не розмальована куля, а принт. Але тут є і зайчики, і все, що завгодно. Є ще патріотичні такі іграшки з Україною, з песом-патроном, тобто такого плану. Герб України, квітки, хатинка. Ось, 129 гривень коштують. З Новим роком України 149. Ну, тобто, тут є ще вибрати, але, на жаль, це не розписні такі кулі. Я все ж таки люблю, коли вони розписні, а не принт. Тобто, мені здається, вони якісь більш казкові, якось так виглядає. І більш цікаві, не знаю, ну це як на мій погляд. Ще є наборчики, тут можна їх купити і в одному кольорі розфарбувати, хочу сказати, але розвісити його на ялинці. Ще ось такі наборчики по три кулі, вони такі блистючі. Ще ось такі по 84 золоті та срібні. І наборчики з чотирьох кольорів. Також ще є грибочки по 65,99. Дуже такі прикольні, як на мій погляд. Один великий, один маленький. І вони в блакитному кольорі. Ще є ось такі по три кулі наборчики. І борулі. В червоному кольорі, є з блискітками, є матові, а є глянцеві, можна так сказати. Тут пластикові, знову ж таки, якісь наші сіткою зроблені, не знаю, коли ось такі от проміжки між пластиком, то є плетінням називаю чимось. Кулі з сніжинками, з якимось візерунком, наче листочки. А також ось такі ще кулі з блискітками по 69 або 65 гривень. Судочки з пінгвінами. Знову ж таки, кулі з Україною, з патроном. Також кулі з бісером, з зірочкою ось такою прикольною. Простенько, але ну, прикольно. З пір'ям зверху по 115 гривень. Колір такий незвичний. А також ось такі дуже прикольні, як на мій погляд, кулі з іграшкою всередині. Ціни тут не було, тому скільки вони коштують, сказати я не можу, на жаль. Також ще ось такі з оленями, з пташечками, з лисичкою. Ну, в принципі, ось. Також по 115, знову ж таки. Це, по суті, ті самі, але просто вже розкладені, а не по коробочкам. Ну, і як ви можете бачити, принт, в принципі, один і той же самий, просто що позаду різні кольори. Є світло зелений, є червоний, є синій, є блакитний. Також ось такі маленькі з блистячками та просто матові. Набори по 315, по 335 гривень. Це все ось такі наборчики по декілька кульок. І знову ж таки по 95 наборчики з чотирьох кольорів. Ну і ще є поштучно, але тільки в червоному кольорі чомусь ось такі блестящі штучки. А також знову кулі з сніжинками, з Дідом Морозом. Це все також принт, по суті. Окрім тих, котрі усю сніжинкою, там, наприклад, але оцей тигр, він принт. Це, мабуть, з минулого року, до речі, лишилися, тому що цей рік це вже буде рік котом та зайця, а минулий це був рік тигра. Тобто ще лишився минулорічний товар чомусь. Ну, як чомусь. Хтось не купив, і воно залишилось. Що ж сказати. Ці кулі по 155 гривень. Ще є просто однокольорові. В різних кольорах. Червоний, білий, жовтий, блакитний. Любий смак. Одним словом, і зелений. Також є з блискітками і з смайликами по 76 гривень. Ще ось така ялинка 349 гривень. В принципі, прикольно для декору, можна кудись поставити її. Також ще є тут сніг по 84,99 гривень. Є рожевий такий 44 гривні.
І ось такий білий наповнювач. Також форма для випічки, новорічний такий формат, 119 гривень. І ось такі маленькі можна для якихось цукерок або желеюк їх придбати. І по 699 там був вінок. Ще ось така ялинка, тут є морозиво ще, до речі, той коник, хлоповки, не знаю, хто їх в цьому році буде купувати, чесно, але вони продаються чомусь, не розумію чому, але вони є. Ось такі окуляри веселі є, зелений, червоний є колір, не можу їх взяти нормально, золотий, і ще є срібний колір для якоїсь новорічної вечірки, можна їх взяти. Також ще є ось такі маски маскарадні, рожевий та срібний колір, і зверху там ще пір'я, як ви бачите. Також ще є ось такі обручі, Мікі Маус, подарунок такий, ну, дуже якийсь такий класний, як на мій погляд. Ялинка просто така вау, вау-ефект. Тобто є що купити на свою голову, скажімо так, по 29 гривень. По 29 ось такі для дітей є, для якихось феючок. І новорічні шапочки з косичками. Не знаю, дуже багато шапочок з косичками в цьому році. І бенгальські вогні. Великі, маленькі, великі. 54 гривні коштують, як ви бачите. Ну і також ось такі корзинки Діди Морози. Шапочки. Такі дуже величезні. Я не знаю, воно, мабуть, ниже плечі буде звисати. Шапочка з принтом сніжинок і чобіток з сніговичком по 29,99. Також костюм Діда Мороза, такий великий. Ну і ще є ось такий чобіток вже з трохи іншим сніговичком. Ось така мордашка. А також знову ялинка 1099 гривень. Ось зелена така і величенька. Гілочки є поштучно, і ялинки. Цін я тут не знайшла, на жаль. Також ще є рога оленя, різні комбінації. Є червоні, є просто. Також знову шапки, дуже багато шапок. Чоботи. І ще є ось такі ось штучки. По 99 гривень, це начебто як на стіл кладеться. Хоча я, чесно кажучи, не шарю за це. Такий, наче як дощик, але не дощик. І шапка, котра світиться. Ось так. Головне перевіряти, бо там не всі шапки світилися, на жаль. Буси, ще є зірка така, наліпки на вікно. Також під ставки, під тарілки, мабуть, на новорічний стіл можна гарно його прикрасити. Ось так золотий, сріблястий колір є. Також ще є ось такі стрічки, червоний, білий колір. Ось такий з принтом сніжинками на сірому фоні. І червоний, блистячий та просто. Свічки, вони, до речі, дуже смачно пахнуть, ну, просто неймовірно, як на мій погляд. І ще є ось такі статуеточки, як новорічний декор. Дуже гарно, як на мій погляд. Гномики є ось такі по 349 на санчатах. Також ще є ось такі сніговички та олені по 165 гривень. По 99,99 сніжинки такі з липучками ззаді. Їх можна приклеїти, мабуть, на вікно або на шафу. Також сніговик, Дід Мороз, вони всі також світяться. По 84,99 ялинка така дуже гарна. Дуже гарно світиться. Тут ось така прикраса була. Також подаруночки, одним словом, по 100 гривень. Дід Мороз з ялинкою є. Цей, котрий поруч, він не світився, на жаль.
Дід Мороз. Також снігочки, олені, ведмедики, зайчики з дітками, а також ялинки, зараз по акції 79,99. Гриби рожеві та зелені, зайці в різних таких формах, різних, ну, точніше, не формах, а позах. І, господи, кулі з снігом. Вже забула, як вони називаються. Вона світиться дуже яскраво жовтим кольором. Також ще є ось такі великі кулі світяться. Тобто дуже такі гарні. По 259 гривень такі статуетки з ялинкою. А також підсвічники у червоному та зеленому кольорі. Ще є ялинки по 165-169 гривень. І гірлянди. Гірлянди є як на от розетки і на батарейках. От розетки, як на мій погляд, зараз дуже не актуально насправді. Тому краще вже купувати від батарейок. Наприклад, ось такі кругляші. У мене така схожа є, але купувала її в АТБ в минулому році. До речі, дві штуки такі купувала. Ще ось такі жовті гірлянди. По 299 ось така гірлянда. Штора, наче як. Також ще є різнокольорові зірочки по 100 гривень. І ось така дуже гарна гірлянда. Вона світиться дуже прикольно. Є на 20, є на 10 лампочок. Яка ціна, до котрої, я не знаю, бо там тільки сотка написана на ціннику і все. Ось такі ось ще є гірлянди, там, до речі, вони різні є, як ви бачите. Ялинка, сніговичок, подаруночок, тобто прикольно. І ще є олень. В минулому році я таку схожу купувала, але Дід Мороз, і то я купувала в Ашані. Ось, також ще є ось така якась цікавенька геометрична гірлянда по 299, а також гірлянда дощиком. Зірочки, наче як, а також просто, знову ж таки, гірлянди. Такі штуки, котрі світяться, 169 пінгвінчик з ялинкою, 229 – це сніговик з Дідом Морозом, 279 – ось такий Дід Мороз з мішком з подарунками, декорація така, і кулі 65 гривень по одній такій, 116 – золоті, але трохи більше, ніж червоні, 116 – така золота ще є. І ось така червона 116 гривень. І тут дуже є великий вибір дощиків різних мішур, різних кольорів, зелений, жовтий, червоний, рожевий, синій. Ну, коротше, любий смак. Є ось такі з кружечками якимось. Ну, так, красиво. Ось такий чобіток з сніговиком 119 гривень. І ще дощики з зірочками є, як ви бачите. І є такі, що з різними кольорами. Також чобітки, знову ж таки. І солодке. Різні наборчики тут. Діди Морози, просто наборчики, шоколадні Діди Морози якісь. Ну, коротше, великий вибір. Тут я нічого коментувати не буду. Оцей наборчик, до речі, він дешевше в АТБ, ніж в Ноусі. Тому, якщо ви хочете такий придбати, то краще вже в АТБ.
Ну що ж, сьогодні я, на жаль, нічого не купила, тож мені нічого вам показувати. Ну, а вам я дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на всі мої соцмережі, які будуть вказані в описі під цим відео. Пишіть коментарі, що вам більше всього сподобалось і що ви хотіли б купити. І всім бувайте, до нових зустрічей!